Вітаю, котики! Ми з найміліше котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб спробувати незвичний для цього каналу формат макіяж буднього дня. Достатньо легкий, швидкий, все описали покроково, показали, якими продуктами подібний лук можна створити. Тож, якщо вам цікаво подивитися, як створювався цей образ, бажаємо приємного перегляду! Сьогоднішнє відео насамперед мене надихнули ви. Хтось залишив коментар, що макіяж вихідного дня завжди такий прикольний, але цікаво побачити макіяж буднього дня. Я задумалась, що таке взагалі у мене макіяж буднього дня. Я ніколи його не знімала, бо це щось настільки мінімальне, що мені здавалося для відео це занадто нудно, але з іншого боку. Наприклад, зараз уже друга доба, коли Росія просто поспіль не дає спати, під 3-4 ранку тривога, відбій о 6-7. І у мене немає сил ні на що, крім якраз макіяжу буднього дня. Називаємо його макіяж, коли немає сил або часу на фул глем. Тобто такий макіяж 5-хвилинка. Звісно, що ми не будемо з вами тут 5 хвилин фарбуватися, бо я буду покроково описувати, що я обираю. Ну, принаймні останні місяці це точно мій такий бойкомплект. У мене тут немало косметики, всякої різної, але я не бачу сенсу одразу макро роздивлятися, бо ми дійсно будемо з вами півгодини, тільки початок відео, там дивитися від праймеру до губ, що куди мазати. Я, напевно, цього разу відійду від стандартного нашого формату, і ми спочатку будемо брати продукт і якраз одразу макро роздивлятися. Фарбуємось макро, фарбуємось макро. Звісно, я не залишу вас без побажання гарного дня. Сьогодні я хочу побажати всім нам здорового сна. Бо це те, що підійде людям будь-якого віку, будь-якого виду діяльності, де б ви не були. Для мене здоровий сон – це созвучно якійсь безпеці, миру, бо коли щось коїться, що ми в першу чергу, ми збиваємо свій режим сну і потім висрані ягідки. Щоб не бути висраними ягідками, треба добре спати. А інколи ще й вміти адаптуватися під повітряні тривоги. Рома, наприклад, навчився добре спати на обід, і потім, якщо навіть вночі тривоги, то він більш-менш ок почувається. У мене такої здібності немає, вона не розвинулась, на жаль, тому просто хочеться, щоб у нас з вами була змога почувати себе живими і здоровими. І не забуваємо про донати захисникам і захисницям, вони без перебільшення боги. Сили ППО таке творять у ці 2 доби, і щоб так і далі продовжувалося, людям, які боронять нашу землю, потрібна наша підтримка. Не буває маленьких донатів, це завжди пам'ятаємо. Слава Україні! Дивіться, коли у мене йде макіяж буднього дня, у мене зазвичай не більше півгодини на то, щоб якось привести себе до тями. Наприклад, візьмемо дні, коли я їду до психотерапевта. Зараз у мене психотерапевт на 12 годину. І їхати мені туди на інший кінець Львова. Соответственно, я прокидаюся десь о 9:30 і о 10:00 мені вже треба вийти. Бо до психотерапевта не можна запізнюватися. Тому ти якби в темпі вальсу все робиш, біжиш на трамвай, бо трамваї у Львові ще мають здібність ламатися. І поки я ця заспана жаба, мені треба ще й на себе щось намазати. Я завжди починаю з праймеру. Цей праймер я вам показувала, він у мене, на диво, не так швидко закінчується, як я думала, що його не стане. Це Skin Ink Serum Glow Filter Hydra Micro Capsule. Це фільтр, який має мати підсвічення. Я не помічаю тут ніяких ані блискіток, ані якогось перламутру. Але праймер дійсно круто підходить жирній шкірі, праймер не обтяжує, потім макіяж класно лягає. Фактично, якщо я навіть не фарбую обличчя потім тональним, бо дійсно не кожного дня я тон наношу, то праймер я все одно беру, бо з ним суперкомфортно. Єдиний момент, оці капсулки, які в складі цього праймеру, вони інколи можуть недорозчавитися, як би це описати, і треба перевіряти, чи у вас білих крапочок на обличчі не залишилося, вони легко розчиняються, просто треба теплом пальчиків отак от праймер дорозприділяти і впевнитися, що білих оцих капсул на обличчі не залишилося. Коли відчуваю, що праймер вібрався, я беру консилер,
У мене зараз це Catrice True Skin, відтінок якийсь світленький, я постійно забуваю, що я купила. До речі, консилер вироблений в Італії, не Китаї і навіть не Німеччині. 0,2 відтінок, навіть 0,02 Neutral Ivory. Він трошки жовтий, але він принаймні світлий. Тут 4,5 мл. І хоча мені не сподобався тональність тої самої лінійки, я все-таки наважилася спробувати консилер, бо Таті його дуже хвалила, це американська блогерка. Думаю, ну окей, тон – це дуже суб'єктивно, у всіх різні потреби, різна шкіра обличчя. Можливо, з консилером мені пощастить. Тут і аплікатор класний, і дуже круте перекриття, без відчуття щільності. І що я роблю? Я візуально оцінюю, де у мене є якісь штуки, які мені хочеться перекрити. Не все обличчя, як при фулглемі. Я зараз буду робити макіяж, який я навіть не впевнена, як буде виглядати на камері. Це зазвичай те, що мені подобається, як я бачу в дзеркалі. От у мене знову капсулки від праймеру тут залишилися. І я фарбуюся так, що просто, знаєте, коли я буду десь проходити там, в кав'ярні чи де буде дзеркало, щоб я собі подобалась. Щоб якось більш впевнено себе почувати, це не про креатив чи перемальовування свого власного обличчя. Це про так зване put your face on. Професор в Кореї, який предмет він вів? Reality and Media, казав, що у нього от дружина кожного ранку, вона у нього була піаністкою, він дивувався, що вона і так прекрасна, це його слова, це не я придумую. Але коли вона збиралася на роботу, то вона ще й одягала, ну, дослівний переклад, одягала своє обличчя, і він дивувався, наскільки вона професійно тоді виглядала. Тобто це все ще його дружина, але трошки інший вайб. І так нос, напевно, я зараз чіпати не буду. Угу. Я спочатку починаю з меншого. Такі ділянки, які мене найбільше дратують. Нанесла туди консилер, взяла спонж. Розподілила. Тут працює техніка «тихше їдеш, далі будеш». Навіть якщо ви спішите, якщо такий мінімалістичний макіяж, у вас все одно буде час оцінити ситуаціон, що куди мазати. Бачите, тут ніби все ще моя шкіра, але, напевно, почервоніння якось зменшується. Мені подобається, що з таким макіяжем я от дійсно почуваю себе як макіяж без макіяжу. Немає відчуття того, що обличчя нафарбоване, і при цьому все-таки щось відбувається. І потім я можу взяти або тональний, якщо є бажання додати десь перекриття. Це останнім часом Essence Skin Tint, бо тут гіалуронова кислота в складі, алоє вера. Тобто він ніби як із доглядом, з доглядовими компонентами. Це у нас 10-й відтінок Light. І вироблений цей тінт в Франції. Я дуже здивована, що у такого бюджету, як Catrice Essence, останні випуски, що не купую, ну мало чого є китайського. Це дуже приємно. Я набираю на ручку, не на обличчя ні в якому разі одразу, бо мені багацько тону не знадобиться. Я набрала на руку, та трошки багато вилилось, ну нічого страшного. Я отак от пальчиком розмазую від тепла мого пальця. Тон трошки розігрівається, і я можу як консилером, знаєте, отак от трошки собі тут щось попідвисвітлити, але при цьому це тон, тобто покриття все одно буде менш щільним, ніж від консилеру. І це виходить, я все працюю з умовною дисколорацією, де я можу там почервоніти. Я дуже тоненьким шаром так от беру і спонжем прибиваю. Я, до речі, чимось подібним, подібною технікою користувалася тільки коли ми з Ромою починали зустрічатися. У мене в голові було настільки насерено, що я думала, десь почула від нього невзначай, що йому не подобаються дівчата, які сильно фарбуються. І я не додумалась питати, а що таке сильно фарбуються, а що взагалі з цим не так. Я просто така, блін, а якщо я прийду нафарбована, може йому не сподобаюся. Це, знаєте, ці перші зустрічі, перші побачення. І я намагалася фарбуватися так, щоб він думав, що я нафарбована. В той момент у мене був корейський кушон і... Можу сказати, що у кушону дійсно зазвичай таке покриття, що там фіг поймеш, ти нафарбований, чи це твоя шкіра така класна. На цьому етапі я часто додаю хайлайтер, це у нас український бренд Unico.
Я його постійно Уніко називаю за звичкою. Біохайлайтер-люмінайзер. Можна його і як базу використовувати сяючу, і просто як хайлайтер на вилиці, на виступаючі ділянки обличчя. Liquid Silk. Silk – це, по-моєму, назва відтінку, бо у них ще є рідкі рум'яна сяючі, і у них уже інша назва. Мені спочатку не сподобався цей хайлайтер, який я тільки-тільки перші враження робила, але бачите, його прям залишилося менше половини. Це про щось каже, я постійно до нього повертаюся. Це хайлайтер, який от ваша шкіра тільки краще. Він якийсь супернатуральний, якби при реальному житті Instagram собі уявити, як фільтр якийсь. Я ставлю спочатку декілька цяток собі отак от на носа. Воно якось так входить в шкіру, що коли ти розподіляєш, і воно підсихає, навіть якась фіксація присутня, от ніби це фотошоп. Не знаю, якщо описати, я коли користуюся цим хайлайтером, не для того, щоб на фото там різати всіх тим хайлайтером, щоб воно сяяло з космосу, от це таке підсвічення, що воно ніби у мене хелсі шкіра. Тут і на сонці можуть бути навіть окремі якісь блискітки, але в цілому це більше сяєння дійсно як шовк, сілк. На вилиці я не завжди додаю, зараз давайте я трошечки розподілю. І якщо ви помітили, я дуже часто при такому макіяжі, який мені треба дуже швидко виконати, я користуюся власними пальчиками. Бо мені здається, що тоді ефект максимально натуральний, від тепла ручок якось воно так розподіляється і спонжа можна доприбивати. Тут немає ніякої окремої полоси, але це от така шкіра, яку тобі хочеться прям... Можна хіба що під брівки додати, я отак от на носа собі набрала і з носа донабираю там, де хайлайт під брівками зазвичай, бо мені здається, що блік теж такий натуральний створюється, що в принципі можна буде, де вам хочеться, щоб обличчя більш об'ємним виглядало. Контур я навіть не беру. Якщо хочеться, то це завжди ще глем, але ви знаєте, що це мій фаворит з тих пір, як мені магазин Makeup Dim його надіслав. Я тільки ними користувалася, тобто це нічого нового. Та коли мені ліньки навіть брати контур, зараз відтоді, як я купила Milk, це дуже цікавий стік з магазину помадка Store, Cooling Water Jelly Tint, я постійно маюкаюся, Рома каже, що це от, як я описала з хайлайтером, що це фотошоп. Але хайлайтер це дійсно така штука, якою можна здивуватися, що він природньо виглядає. А це рум'яна, які викликають захват, навіть у мого чоловіка. Мене це дуже здивувало. Відтінок у мене Burst, дуже популярний інший ягідний, у мене маково-рожевий, тут всього 5 грам. Дуже маленька упаковка, але через особливість формули, мені здається, все одно надовго продукту вистачить. Це веганська формула, cruelty-free. І це така знахідка на літо, яка супер прикольно виглядає, що її серйозно з'їсти хочеться. Естетично цим приємно користуватися. Так ще й воно таке стійке, собака. Я поки душ не прийняла, я зранку нафарбувалася, весь день їздила там по справах по місту, ввечері ще не довмивалася, поки ми з Ромою там грали, серіали дивилися. І аж там об 11 вечора я прийняла душ, милася, тільки тоді з мене зійшов цей тінт. Я тоді наносила його на щічки. На щічках це дійсно от прям поки ви не вмиєтеся стійкість. На губах, якщо ви будете їсти, воно сходить, треба поновлювати. Що я роблю? Це дуже важливий зараз для мене етап. Коли у мене не було цього тінту, я могла брати тінт від Чеглем з вишенькою. Ну, тобто будь-яка подібна консистенція, яка не кремова, а що вона фіксується і все. Просто що зараз я постійно до Milk звертаюсь, тому я хочу вам показати. Плюс це новинка. Це дуже небезпечна текстура в плані того, що вона фіксується намертво і дуже швидко, тому тут по чуть-чуть, максимально, наскільки ви здатні, зосередитися і не наробити собі біди, не наробити плям. Я ставлю буквально декілька дотиків. Там раз, два, три, і одразу пальцем допомагає то тушувати. Інакше буде виглядати як марфуша. І тут
Якщо ви хочете, щоб це виглядало просто, що ви зашарілися, посидіть, не спішіть, не робіть оце тюбиком, стіком по обличчю. Бачите, які я рухи роблю? Це буквально приклали кружечок, приклали, приклали. Тут дійсно відчувається ефект якогось холодку, не просто так на упаковці написано cooling effect. Тиць, це формула, яку я до цього продукту ніколи ніде ні у кого не бачила. Ну, цим прикольно користуватися. Це для б'юті-маніяків, які вже бачили все. Дуже приємно, і охолодження якесь є, під очі максимально так тицяєш, і ніби якийсь стік для прибирання набряку. Є всякі стіки такі, як замість крему під очі. Бачите, це якщо не переборщити, це дуже натурально, це дуже напівпрозоро. Я не можу передати, наскільки мені подобається, як це в житті виглядає, і коли я вже розподілила так напівпрозоре на яблучки, я можу донашарувати більш детально. І виходить, що в мене отут відтяжка кольору напівпрозора, і саме на яблучках у мене трошки більше кольору. Це просто той самий тінт, не відходячи від каси. Я розподіляю гірше, це дуже приємно. Він одразу не вагомий. І прям виходячи за контур, десь собі допомагаючи пальчиком, поки все не зафіксувалося. Це собака смачно, хочеться відгризти. Якщо ви, як я, пальцем розподіляєте тінт, то бачите, що відбувається. Такий флешбек до мого курсу першого та третього на перекладача корейської. Там всі користувалися тінтами тоді. І завжди в дзеркалі пальцем теж розподіляли, бо тінти були не такі, як зараз, модні, що вони рівномірно розподіляються, красиво лягають. Вони всі застигали всерединці губ, і ти пальцем ото сидів, мучився. Через те, що у Мілк Мейкап текстура приємна, тобі прям хочеться її трогати, тому палець у мене завжди рожевий. Диви. Ну що, прикольно? Ти не обіжайся, але ти якась йобнута в нас. Далі я беру пудрочку. Наразі мені подобається рожева від Lovely. Я постійно до неї повертаюся. Вона дуже приємно пахне. Пудри багато не треба, буквально трошки. Тут багато висипалось. Я зараз, якщо пудри багато, беру пухнастий пензель для пудри. І дивіться, обмакнула в пудру. Пудри багато. Тоді можна взяти ручку. Об ручку спочатку пудру ніби в пензель розподілити більш-менш рівномірно і тоді собі трошечки зафіксувати обличчя. Я не можу не пудритись, бо я пудрюся з тих пір, як маю жирну шкіру, тобто все життя. У мене не було такого, щоб я використовувала тон без якоїсь фіксації. Це у мене, напевно, в голові вже щось. І для мене важливо, щоб я знала, що у мене макіяж залишиться на мордяво. Пудритись. Якщо ви не пудритеся, то це можна пропускати. Тут дещо цікавий момент. Якщо мені хочеться все-таки додати трошки родзинки до хайлайтеру, я беру хайлайтер від Physicians Formula. Це дюб на Fenty Diamond Bomb. У Physicians Formula це називається Mineral Wear. І те, що я бачила в американських форумах, де люди порівнювали і Fenty Beauty, і Physicians Formula, то вони дійсно дуже схожі. Тільки у Physicians Formula відтінок називається Starlit Glow. І тут більше різнокольорових блискіток, на відміну від Fenty, де сяєння таке однорідне. Тут 6 грам, і він, на жаль, уже вироблений в Китаї. Але це дійсно настільки напівпрозора шняга, я навіть це хайлайтером нормально не можу назвати. Це ніби як спаркл, бо тут немає бази абсолютно ніякої. Ви набираєте, і це просто купа блискіток. Що я роблю? Я також пальцем на той самий палець, який вже бідний весь в тінті, набираю, і поверх, де у мене є уніко, можу піднашарувати блискіток, але це от по настрою. Інколи я залишаю тільки хайлайтер Unico. Інколи я додаю оці блискітки, особливо коли сонячно, мені здається, вони роблять якесь свято. Коли похмуро, от сьогодні, на жаль, похмуро,
це не буде виглядати так гарно, як коли на вас будуть промені якісь від сонця попадати. Одразу також можна підбрівку донашурувати. Через те, що це супер напівпрозора історія, я загалом в макіяжі буднього дня, як ми його з вами назвали, люблю гратися з таким всім напівпрозорим, що воно ніби є на обличчі, а ніби і немає. Тобто тут нічого про якийсь сильний пігмент, що я якісь кольорові тіні на себе фігачу, навпаки. Все-таки напівпрозоре, що воно є і немає одночасно. Бронзер також опціонально, але я люблю його майже на одне нафарбоване обличчя, інколи на мені навіть тонною консилеру менше, ніж зараз. Все-таки я ж перед камерою, тому я не можу втриматися і не нанести там собі якогось покриття. Коли у мене майже нічого немає, я можу бронзер, якщо хочеться трошки виразності, взяти від Too Faced. Так, треба якийсь такий доволі легенький пензель. І не те, щоб я прям багато набирала, буквально декілька колових рухів. В ручку впрацьовую, все в ручку, бо таким чином у вас між ворсинками пензлю продукт більш рівномірно лягає. І коли ви по обличчю то вазюкаєте, воно ніби вшліфовується в шкіру, нічого поверх не сидить. Я думаю, що я все-таки додаю бронзер, щоб вам показати all inclusive. Якщо вже я щось роблю, то всі можливі опції. Біля носу дивіться, що я роблю. Я проводжу одразу, заводячи на повіки, ніби затемнення складочки. Додаючи, виходить, що у нас тут і обличчя якоїсь форми надало, виходить, що воно і обличчю форми надає, і очі одразу трошки скульптурні. Фіксуючий спрей можна спонжем собі дещо поприбивати, тоді взагалі все супер стійко буде. Ви ніби допомагаєте спрею краще всістися на шкірі. Брови у мене незмінні. Це NYX The Brow Glue. Я дуже-дуже люблю цей клей для брів. Він мені все-таки відрізняється від гелів для брів будь-яких. Але мені не подобається ціна на нього. Коли я його купувала, він уже і тоді не сильно дешевим був. Але все одно значно дешевше, аніж він коштує зараз. І навіть зі знижкою він зараз дорожчий, ніж я його коли брала. Тому я не знаю, чи я його перекуплю. Зараз прям всі можливі залишки витягую. І от чим би я не фарбувалася, все одно я не бачу 100% аналогів. Цей клей мій такий фаворит поза часом. Щодо очей. Інколи я можу навіть не наносити ніякі тіні, можу хайлайтер від Physicians Formula по рухомій повіці трошки прикласти, щоб якісь блискітки були. І наразі часто роблю кольорові вії від Color Intense, туші в колаборації з мавкою неймовірні. І з ними навіть не сильно хочеться фарбувати очі, бо вії настільки круто виглядають в кольоровому вигляді, що воно само по собі прикольне. Але якщо я вже роблю якісь тінюшки, то у мене дві опції. Це ламель з колекції Flame. Я постійно повертаюся до Rush Extra Shiny Shadow 401 Icy. Золотистий відтінок. І Eveline Choco Glamour. Відтінок 01 Moon Sparkle. Мені здається, це дюпи. Загалом Eveline це і так дюп на Bobbi Brown. А ламель... От разом їх ставиш, і ти не бачиш толком різниці. Можливо, ламель дещо трошки прохолодніші, але коли свочиш, ну вони фактично ідентичні, особливо навіть не своч на руці. Коли я фарбую очі, я не бачу між ними різниці. Тому, коли ви мене питали часто в Інстаграм, чи варто брати ламель, якщо у вас є Eveline, і навпаки, якщо у вас є Eveline, чи варто брати ламель, правильно я сказала, не варто. Мені здається, вам одного чогось цьогось достатньо буде. Мені, виходить, ламель дісталася безкоштовно в піар, а Eveline я купувала за свої гроші. І я тепер юзую і то, але фактично, якби я сама купувала, то ламель мені б не знадобилася, бо Eveline дійсно дуже-дуже схожий ефект дають. І враховуючи, що поляки зараз
чудять досі з кордоном. Давайте все-таки візьмемо ламель. Тим паче, що в відео з піар я там золото майже так використовувала, що його не видно. Нормально. Зараз я вам покажу, на що здатні ці тіньочки, бо це просто якась пушка. Пальцем бажано, якщо у вас довгий манікюр, собі допомагати, не знаю, якось так виворачувати палець, щоб все одно ви змогли пальцем нанести, а не аплікатором. Найгарніше, ці тіні лягають саме пальчиком, без якихось варіантів. Подивіться. Це такий ефект якоїсь корейської вологої шкіри, при цьому ніби у вас такий розсип діамантів. Я за 3 секунди, ну ладно, не 3 секунди, секунд 10, поки розподілила, там трошечки на нижню повіку можна, і все. У мене око готове. Це тіні, які дають вам свято, і при цьому це буквально ви з просоння пальцем потикали, і це без жартів. Бац-бац, і у вас тут, ну це анріл, на мій погляд. При цьому текстура достатньо суховата, якщо у вас жирна повіка, це буде триматися. Блискітки можуть осипатися, але це не кремова тінь в шайбі, що у вас десь будуть такі, як скачування, скочування. Це ніби така пресована, прикольна формула, яка дає змогу носити це як сухій шкірі, так і жирній. Це комфортно, не відчувається. В цілому можна навіть забути, що ти нафарбований, почухати око, але тоді у вас всі руки будуть в блискітках. Ну і найприємніше те, що настільки високий рівень сяйва досягається без праймеру. Ми з вами на повіку взагалі фактично нічого не наносили, ні консилер, ні праймер, ні клей. І тіні виглядають на найвищому рівні. При бажанні можна взяти якийсь напівпрозорий коричневий з будь-якої палетки і собі додати затемнення, не знаю, там вздовж лінії ровстовій. Я не бачу сенсу зараз це робити, відкладаю вже тіньошки. Хіба що, знаєте, що можна взяти? У мене десь був з вчора пензель, яким я фарбувалася. Він пухнастий, тут вже є залишки тіней. Я просто візьму бронзер, яким ми з вами оформляли обличчя, і бронзера. Ну от прям крап-крап-крап, знаєте, на що я мазюкую? Буквально трошечки, і бронзером можу отак от нижню повіку підвести. Для губ, якщо мені хочеться поверх цінту трошки зволоження, я бачу, що сьогодні похмуро, скоріш за все, губи будуть від вітру сушитися. У мене найчастіше зараз два фаворити. Це Catrice Lip Gem Hydrating Lip Gloss з полуницею. Тут такі ще й назви прикольні. Це Straur Baby. Типу не Strawberry, а типу 0,20 відтіночок. Вироблений блиск в Італії. Пахне як полуниця з вершками. Навіть от якийсь чай був, іскри шампанського, мені здається, щось типу як цей чай пахне. Неймовірна формула, дає такий ефект дзеркальний на губах, хоча небагато чого очікуєш від блиску в тюбику, але це дуже круто. І також мені подобається, я згадала, що мені Юля Гроза давно ще дарувала від Пілоїз. Це у нас догляд за губами. Sugar Rush Lip Conditioner 15 мл, його можна вішати десь на сумочку, це взагалі прикол якийсь, це як блиск-брелок, і дійсно це не навіть не блиск, це кондиціонер, який дає супер прикольний ефект зволоження, і при цьому ніби у вас на губах взагалі нічого нема. Тобто якщо Catrice ще якийсь елемент липкості має, то Pilois, ну він що є, що немає, і при цьому губи класно зволожені. Давайте я Pilois візьму. Єдиний момент, Pilois дуже сильно ароматизований. Він мені пахне лакрицею. Так дофіга сильно пахне лакрицею. Якщо ви колись їли лакричні палички, то ви знаєте, що це за запах. От воно пахне, ніби я лакриці об'їлася. Як ви можете зрозуміти, я лакрицю люблю. В дитинстві такі острівки були в торгових центрах. Candyland вони називалися, якщо я не помиляюся. Там ще все було на вагу, і там були брендьовані пакетики. У нас цих пакетиків вдома було просто гора, і ми з братом потім DVD в них запаковували, щоб DVD не порталися. Такі
офіційні, з красивою картонною упаковкою. Щоб ця картонка не псувалася, ми з Васею, з братом, обрізали верхушку цього пакетика від Candyland і запхали туди DVD. У мене дитячі спогади, такий кондиціонер від Пілуї пробуджує. Трошки я його забагато нанесла, і він скупчується. Можна пальцем доприбрати, якщо щось зайве. Давайте, була не була, ще й на серединку катріс жахнемо. Просто мене сьогодні так щось надихають ці аромати. Так мені подобається, коли смачно пахнуть губи. І хочеться зараз цієї полунички відчути. У нас з вами все і одразу. Я завжди, коли засмучена або через русню бішуся, у мене настрій на себе і одягнути, і намазати. Все саме улюблене, бо дійсно, куди відкладати? Якщо вже є щось, що вам подобається, то саме час цим користуватися. І наостанок, враховуючи, що у нас з вами настільки мінімалістичний макіяж, є класна змога спробувати мені Ламель відправили піарочку невеличку. Це їх туш, яка зараз буде в їх промокомпанії, чи вона вже в промокомпанії, бо відправили мені, напевно, вже тижні як два. Може менше, але я ніяк не могла нормально затестувати, ви самі знаєте причину. В день, коли я сіла фарбуватися цією тушею, якраз вийшла на вулицю, на фірічки вже було гірше, і я в той день багато плакала. Вночі її вже потім не стало, і якось у мене тест туші трошки відклався. Туш оверсайз, вона має давати багато об'єму. Я думаю, що Китай. Я не права. Туш вироблена в ЄС. Не вказано, де саме, але ЄС. 10 мл тут щіточка. Така прикольна. Вона ніби як вісімкою йде. Тобто вона об'ємна і на початку, і на кінці. І серединка вона така трошки ніби талію має. Туш мені в цілому... Ой, так, секунду, я заділа чай. Туш мені в цілому сподобалась. Вона дуже чорна, дуже багато об'єму дає, вона не колить око. І вона не сильно, щоб осипалася. Я все-таки ж тоді з нею проходила весь день. Незапланований дозйом. Я не знаю, що коїться з весною. Я ще вчора була в піджаку і в сукні, а зараз фігачить сніг. І я подумала, що сніг – це хіба що не найкращий варіант, щоб випробувати туш. Хіба що дощ був би кращим, але я дощ не люблю. Це свіжо нанесена туш оверсайз. При нанесенні мені прям дуже сильно сподобалось. Я не очікувала, але ефект ніби таких лялькових вій. Лулу підтверджує, у неї тоді все одно краще від природи. На очах я ще нанесла спаркл від Evelyn, то що з шоколадної колекції. Так по мінімалках, тому то все не буде вас відволікати від туші, то що вона робить на очах. Але є нюанс. Якщо у вас очі сльозяться, якщо ви взагалі схильні до того, що у вас там десь кутики підтікають, сльози збираються, чутливі очі якісь, ця туш тече як мене. Що ви думаєте? На районі у мене був такий сніг, що я оце око викликала. Не знаю, чи на відео видно, та видно. У мене там все потекло, що тільки можна. Туш дуже дивно себе поводить у вологому стані. Вона, коротше, як мажеться. Всі інші туші, що у мене є, та, воно може підтікати, ти пальцем витираєш і все. А тут ніби якась, ну не сажа утворюється, але таке чорняве, що з пальця дуже важко витерти. Тому якщо ви любите вологостійкі туші, вам важливо, щоб воно витримувало там сльози, не знаю, куди ви будете доносити, Ламель з цим точно не справляється. Підозрюю, справа в самій формулі, коли у тебе щось підтікає, ти береш пальцем, і воно в такий як мазут. Ну, це точно не мазут, але мені виглядає як щось отаке хімозно незрозуміле, оцей чорний послід, який залишається, то важко витерти із шкіри очей, із пальця. Я просто плакала, якраз підходячи вже майже до свого психотерапевта. І там поруч Аврора я сіла на лавочку, а там просто у мене катастрофа якась на лівому оці. Я пальцем давай то намагатися поправити,
Немає вологих серветок. Добре, що поруч Аврора. Я зайшла таки, купила ті вологі серветки. Бо якщо туш тече, дуже важко то прибрати без сторонніх предметів. І так само, коли ви вмиваєтесь, туш робить з вас панду. Принаймні, у мене от такий досвід використання. І при цьому, бачите, око дуже сексі. Дуже відкривається з такою тушю, бо об'єму дофіга і більше. Щітка не колиться, це, звісно, теж плюсик, але я не розумію, що з формулюванням, що воно коли тече, воно таке гидотне. Ефект, звісно, красивий, але тут не варто применшати, що бац, і око прям таке лялькове. Але я не знаю, чи я зможу цією тушю фарбуватися в дні, коли дощ, наприклад, знаючи, що вона буде робити при зіткненні з водою. Я знаю, що серед вас, та й загалом багато в Україні поціновувачів бренду Ламель, бо це щось, по-перше, з українським власником, власниця бренду українка. Це не бренд, який виробляється в Україні, але, тим не менш, ми відносимо Ламель якби до свого. Не треба замовляти за кордону, можна піти в Єву потицяти, тобто є прям фанати Ламель, які там слідкують за новинками. Коли ви мене питаєте, Маша, що вибрати у них з тушей, я трошки в ступорі. Для мене з українського, що я зараз пробувала, я точно можу сказати, що це на рівні тих самих Maybelline, це Color Intense. Ну, щиро мене здивувала якість туші, тушей всіх, що я пробувала. Ламель – це завжди щось таке... Класний ефект, але та сама Hope мені дуже сподобалася. Вона почала осипатися, як не зрозуміло що, буквально через там пару тижнів використання, ніби все було ок, почала осипатися, я зараз не можу її нормально носити. З Oversize так само. Ніби ефект об'єктивно, ну дуже гарний, я зараз як лялечка якась так. Хоп-хоп, хлопи рісницями і взлітай. Але... Ну, те, що вона не витримує, та, вона не заявлена як вологостійка, але, ну, камон. Типа, сніг покапав, і ви будете оця emo girl, не знаю. У мене сьогодні є змога з вами прогулятися, і якраз з таким макіяжем дуже добре видно, що з тушу, як вона, що воно. І так, як це новинка, будемо з вами дивитися, що буде з нею впродовж дня, але в цілому, мені здається, у Ламель туші це не зовсім їх якийсь професійний формат, у них краще дивитися там на продукти для очей і для губ особливо, і помади останні класні, і, звісно, жилівці. Мені здається, що я якби готова, нічого більше додавати не хочу. От такий у нас з вами макіяж будного дня. Тому я зараз перевдягнуся, напевно, футболку залишу, але штанів поміняю і накину якийсь кардіган. В кімнаті доволі прохолодно, на вулиці плюс 8 всього. А вас запрошую подивитися до зйоми. Будеш за крокодильчиком бігти? Же, а то. Це хто тут ізі? Це хто тут ізі мене зустрічає? Все, ти вже в своїй кофточці? А що до татка никаєшся? У мене в кармані корм. Мужчина, чого в мене собаку відбираєте? При похмурій погоді сьогодні взагалі не сонячно, не мило, не повесняному. Шкіра виглядає прям... Я гарніше не придумую. Я не жирний млинець, у мене пудра контролює себум, і при цьому якось так соковитенько. Мені нрав.
Ми тільки що були в Аврорі, в Магнусі знімати нереально. Перше, у мене на руках ця малеча, по-друге, людей тьма. І, на жаль, асортимент не сильно, щоб відрізнявся від Аврори, яка масіпусічна на Замарстинівській, тому по комфорту я не бачу сенсу просто ходити велику. І так, сонечко вийшло, хотіла вже далі йти до кав'ярні, але бачу, що там сонця немає, тому давайте ми тут з вами зупинимося. Хоч тут і шумно, і лютно, але можна подивитися, як макіяж виглядає на сонечку. Я мала естетично попити каву, але естетично я зараз вам лише показую своє друге підборіддя. Ця кав'ярня відкрита херсонцями у Львові. Якщо ви ще не були, ми з Ромою називаємо її кава з ніжками. От. Якщо не були, завітайте. Я вибачаюся, всіх голодних раджу відвести від екранів. Коротше, це називається шу з гущенкою, але я його отак от відкрила. Так от його розламлюєш, і це просто витвір мистецтва, я вам кажу. Це так смачно, що в мене просто зараз слина вилетить з рота. Лулу теж хоче, але їй таке не можна. Сонечко остаточно сховалося, я з'їла десерт, випила каву. Звісно, все, що у нас було зі зволоження, кондиціонер від Білуїз і блиск від Катріс, який я чудово залишила вдома, я їх поновити не можу, воно все з'їлося. Але я не очікувала, що тінт від Мілк буде настільки яскравим досі, що мені здавалося, що він сильніше стирається, якось вдало я сьогодні його нанесла. І туш, буквально там дві крихти було, я змахнула, не додумалася зняти. Але в цілому для ламель це небагато осипашок. Я звикла до набагато більшої кількості. Я з самого ранку знімаю, якщо чесно, після безсонної ночі це не зовсім те, що душа бажає. Я хочу от що зробити з вами. Зараз туш в сухому варіанті. Я хочу поприскатися містом, по суті, тоніком. Можна було би водою. А знаєте, у мене є вода. Зараз так і зробимо. Я хочу поприскати собі в морду воду і показати вам, що буде з тушу. Бо принаймні на снігу нічого хорошого не було. Так. Тестимо. Вода прискає. Нус. Допустимо, ми з вами потрапили під, не знаю, під що ми могли потрапити, під дощ. Ми намокли. Так, що з тушу? Тушь на місці і робимо. О! Про те, що я говорила, вона моментально, коротше, стає оцією чорною сажею. Проблема не те, що вона не водостійка, бо вона і не заявлена як водостійка. Проблема в тому, що вона дуже неприємна цими, я навіть не знаю, як описати цю консистенцію, шматками сходить, і потім навіть з гідрофілкою чи з міцеляркою це все дуже важко себе відтерти. Мені здається, що ефект від неї, від туші, не настільки сногсшибательний, щоб я парилась над тим, як її важко змивати. Тож дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Воно дуже мотивує вашу активність. У Ютубу свої правила існування, тут потрібні лайки, коментарі, підписки, дзвіночок. Будь-яка ваша взаємодія з контентом допомагає його просувати, таким чином канал розвивається. Також, якщо у вас є бажання і можливість підтримати канал фінансово, залишаю QR-код від банки Монобанку, куди можете здонатити будь-яку суму, і QR-код від мого інстаграм, якщо ви ще не підписані,
і хотіла б залишатися на зв'язку трошки довше, аніж просто коли виходять відео. Чесно, я не думала, що з подібним макіяжем можна придумати якесь цікаве відео, але мені прям сподобалось. Мені якось приємно, коли ми з вами синхронізуємось, ви даєте мені якісь ідеї, я їх втілюю, і виходить, я і ваші якісь запити закриваю, і при цьому можу показати щось, що можна використати не тільки для креативу, для там настрою, а й для життя, бо це дійсно дуже життєвий мейк, і при цьому він стійкий, носибельний. Загалом, мені здається, що це прям наймінімальніший макіяж, який я створювала на каналі, і якщо вам таке сподобається, я буду рада і подібний контент знімати, бо у мене щось загалом останні дні бажання щось змінювати. Я замовила дещо для фону, будуть зміни от в цій зоні, бо Рейнор, мені він досі подобається, але я подивилася, я його малювала ще в 2019 році. Хочеться щось, от, щоб не тільки всередині змінювалося, але й візуально у нас там фон якось апгрейдити. Після зими у мене весною таке часто. Коли на дворі щось починає квітнути, то і у мене в голові таке: ага, Маша, варто вже вилазити зі свого халатику зимового, зі своєї шкарлупки і себе надихати інших. Я була б дуже рада почути назви якихось ваших улюблених продуктів, які, от, знаєте, не те, щоб, наприклад, я порівнювала Sparkle Lamel і якісь однушки Glam Shop. Звісно, у мене є ще щось крутіше, ніж просто те, що у мене зараз на очах, але ламель – це те, до чого у мене часто рука тягнеться. Це, можливо, не топов за топ, але це і комфорт, і яскравість, і краса, так три в одному, так би мовити. Можливо, у вас є продукти, які от прям класні для щоденного використання. Для губ, для очей, для обличчя. Бо, звісно, Milk Makeup – класний стік, але його не так легко дістати, і він об'єктивно дорогий. Тому, можливо, у вас є щось з більш бюджетних варіантів, які можна було б спробувати. Тож чекаю вас внизу в коментарях. Дякую, щиро дякую, що обираєте мене, дозволяєте бути частинкою вашої буденності, частинкою вашого життя. Пообіцяйте мені, що не будете ігнорувати повітряну тривогу. І сподіваюся, що дуже скоро знову побачимось в нових відео.